Ювіляра вітала вся його родина. А це два сини і донька, 4 внуки і 4 правнуки. Рідні кажуть, творив він, скільки себе пам'ятає. Сам Петро Степанович зізнається, що вірші почав писати ще з дитинства, під час навчання у тодішніх горожанських школах. Письменник неодноразово звертався до філософської лірики, а наскрізною темою поезії було власне життя і любов до рідного краю. Любов до рідного краю, то в мене є дуже багато життя. Згадую про те, що, ну, що я пережив, що я бачив у житті, ну, життя. Свій вірш «В родних полях» письменник продекламував і для нас. Пливет, пливет, дорога полевая, по ней йду я в шумі літніх трав. Поють цвіти, колосі созрівають, головки к сонцю і теплу подняв. В прозрачних дальях ніви утопають, простор лазур'ю сонячний согрет. Вон в глибині узори випливають, і чий-то стан, як сонце, яркий світ. Найважчим періодом життя, розповідає, без сумніву, була інтервенція Угорщини у березні 1939 року. Неграздів дуже багато було зроблено за той період окупації, там 5 років, які пробули тут. Я був свідком, наприклад, розстрілу тиківських підпільників. Щодо секрету свого довголіття, пан Петро не має однозначної відповіді. Натомість знайомі і друзі іменинника впевнені, що вся річ у великому доброму серці, відмові від шкідливих звичок і постійному інтелектуальному розвитку. Довголіття – це оптимізм і віра в добрих людей. І якщо ви поглянете, то навколо нього такі самі люди і збираються. Привітати ювіляра прийшли і представники влади. Здоров'я, добра, процвітання, благополуччя, радості. Дуже радий, що ви побачите, не забуваєте мене. Ми дуже вас любимо, поважаємо, беремо з вас приклад. Будьте здорові і щасливі. Не оминули подію і члени Закарпатської обласної організації Національної спілки письменників України. Петро Степанович Продан у нашій закарпатській вітчизняній літературі – це особистість яскрава, самобутня, це постать, яка ніколи не зміліє із плином часу. Традиційно до привітань довгожителя долучився Василь Петьовка. Від його імені ювіляру вручили цінні подарунки. Раді вас бачити. Дякую щиро. Прийміть щирі вітання. Від народного спасибо. Депутата України Василь Васильовича Петьовки, таких людей, як ви, дуже мало. Ви могли свіжий сок, так сказати, спасибо із карпатських плодів. Так багато всього, спасибо. Миру, добра вам, здоров'я, спасибо. Благополуччя. Дякую вам. Дякую.